П'ятирічна Аліса на новорічному ранку в садочку буде феєю. Каже, чекає на подарунки і підготувала віршик. Я маленька фея, ночі літаю, де захочу. Мію трішки щаклувати і дітям радість дарувати. Марта у старшій групі. Має роль сніжинки і дуже чекає на подарунки, тому теж підготувала віршик. Усі співають, веселяться, луна навкруг, веселий сміх, тому що в нас чудове свято. А що за свято? Новий рік. Сашкові 4 роки. Він також чекає свято і подарунків. Готує костюм Бетмена для новорічного ранку. Його друг Владислав підготував вірш про ялинку до свята. Ялинка барбами заграє для всіх дорослих і малят. З Новим роком, Україна! Сміху, радості, тепла, покуснісіньку родину, вищу щастя і добра! У хмельницьких групах соцмереж батьки обговорюють святкування без фотографів та акторів. Хтось погоджується з рішенням, хтось обурюється. Мама двох дітей дошкільнят Ірина каже, ситуацію розуміє і пояснила малечі відсутність на ранку Святого Миколая наступним чином. Взяли відрядження. Нема снігу, немає чим доїхати, трішки затримуються. Такого. Ну, вони з розумінням ставляться. Ну, добре. Ми пояснили вдома, пояснили, що зараз в зв'язку така ситуація, треба трошки почекати. Дома, звичайно, в нас буде Святий Миколайчик, прийде Дід Мороз, Снігуронька, в садочку тимчасово. Тимчасово його не буде. До святкування новорічних ранків замість акторів у Хмельницькому садочку номер 2 «Соколятко» залучили працівників, каже його директорка Світлана Губай. Колеги наші самі вивчать ці ролі, вони зараз якраз готуються. Кожна група має свій сценарій і, звичайно, діти отримують подарунки. І я думаю, що буде їм цікаво, тому що там програма насичена досить, діти вчать танці, пісні, вірші. Частину фото ми зможемо зробити своїми силами, сфотографувати на телефон, на фотоапарат і надіслати батькам. Частину, можливо, ми залучимо ще когось, якщо нам дозволять це зробити. На свято заборонено запрошувати розважальні творчі колективи, пояснює виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Надія Балабуст. Додає, фото-відеозйомку дозволено за певних умов. Від фото- і відеооператорів усі керівники закладів освіти будуть вимагати наявність тесту на коронавірус. З керівниками закладів освіти ми проговорили можливі варіанти залучення до саме святкової вистави або працівників закладу, які є штатними працівниками, або, можливо, хтось з батьків може зіграти роль Святого Миколая чи Діда Мороза. Надія Балабуз додає, усі дошкільнята та учні перших-четвертих класів міста отримують новорічні подарунки від міської ради. Новорічний подарунок брендований, тобто буде на обгорці Хмельмен, наш герой. Досить гарний склад цукерок, також в складі буде і новорічна іграшка, і магніт, і листівка від міського голови. Я думаю, що діткам сподобається. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.